І ми зараз переходимо до нашої наступної панелі цього чудового дискусійного простору, присвяченого циркулярній економіці, і ми будемо говорити про реально важкі речі. Важкі, тому що це будівлі. Ми зараз будемо з вами говорити про зелене будівництво, про енергоефективність, сталий розвиток і про те, чи є шанс нам будівлі зробити циркулярними і впровадити принципи циркулярного будівництва в цей сектор. Відповідно, ще раз, якщо ви візьмете свій, підкреслюючи заключний обідній бутерброд чи каву, і будете слухати нас, ми не образимося, але ми починаємо практично вже. Мене звати Роман Зінченко, я буду вашим модератором на цій панелі. Зі мною прекрасна команда людей з дуже різних секторів, але в їхній компетенції точно ніхто не сумнівається. І я зараз матиму приємність їх вам представити. От бачите, вони вже між собою почали налагоджувати контакти і давати одне одному хай-фай. Давайте також, я також хочу. Тато нас люди хвалять. Окей, хто на цій сцені? На цій сцені Славко Павлюк, виконавчий директор Асоціації енергоефективні міста України і людина, яка величезний шмат життя, енергії і зачіски присвятила справі енергоефективності. Ну, бач, я от справі Клінтеку присвятив її ще більше. То мені ніякуди рухатися. Ну, так, але я насправді не поспішаю, Славко, не поспішаю. З нами онлайн, з Німеччини, Нільс Хайнріх. І Нільс представляє команду JEV Solutions в корпорації Evidatech. Нільс, welcome to our meeting. Hope you... Нільс, запрошуємо на нашу зустріч. Сподіваюся, ви нас чуєте добре. Також онлайн буде творець одного з найбільш енергоефективних кампусів, я думаю, не тільки України, але і цілої Східної Європи. Це Ярема Гриців, який є керівником будівельних проєктів в Українському католицькому університеті і так само координує сектор стратегічного планування. Яремо, вітання, сподіваюся, ви нас чуєте. І з нами Андрій Мартинюк, виконавчий директор громадської організації «Екоклуб» з міста Рівного. Місто Рівне також є штаб-квартирою багатьох інновацій в цьому плані, і вплив «Екоклубу» ми чуємо по всій Україні. І Андрій Железний, експерт в питаннях енергоефективності, наш колишній колега по громадському сектору, який перебрався в Мінрегіон, але все одно близький до громадського сектору, до ініціатив, які народжує громадськість. Отже, ми продовжуємо. В нас складне зараз доволі динамічне завдання продовжувати після обіду. Але з іншого боку, в нас набагато добріша аудиторія, тому що її смачно погодували. Вас смачно погодували? Поаплодуйте кетерингу. Окей. Ну що, ми зараз будемо говорити про реально складне запитання. І це складне запитання – циркулярна економіка з бетону і сталі. Тому що будівлі – це реально складна історія. Вони служать довго, вони є великими. І питання полягає в тому, наскільки ми спроможні ввести їх в парадигму циркулярної економіки. Відповідно, в мене виклик як модератор. Я тут з експертами довкола з енергоефективного будівництва, енергоефективності, а ми ще маємо взагалі парадигму сталого будівництва зараз впровадити і повного циклу життя. Давайте спробуємо. Відповідно, я трошки повештаюсь по сцені, розказуючи вам одну історію, після того передам слово нашим шановним панелістам. І ця персональна історія – це про гріх. Це про мій особистий гріх перед циркулярною економікою і будівництвом. І вона полягає в тому, що я та людина, яка робила ремонт. І в мене погані новини. Якщо ви робили ремонт, то швидше за все ви маєте гріх, так само, як і я. Мій гріх виглядає приблизно так. Я та людина, яка руйнує, яка зносить стіни,
для того, щоб спробувати зробити їх більш сучасними, більш модерними і придатними для життя. Але зразу хочу попередити, не йдіть нашим шляхом, тому що комплексна реновація старого житлового фонду – це забава для дуже і дуже багатих людей. Я її ще викашлюю і буду викашлювати не менше року. Ну, в принципі, так. Тобто, я згадую на те місце, де ми тепер живемо, і, в принципі, порівняльний стан мене радує. Да? Тобто, називається, іноді вам треба знести все для того, щоб зробити нормальну квартиру, просто тому, що ти чуєш, як на тебе гавкає собака з квартири під тобою. Це не дуже приємно. Чому це робити? Да? І чому йти проти того, чого нас вчить циркулярна економіка? Тому що є деякі будівельні технології, які нам гарантовано треба замістити, знищити і зруйнувати. В моєму випадку ця технологія виглядає ось так. Те, що ви бачите, не важливо, що це унітаз, а важливо те, на чому він стоїть. Він стоїть на 20 сантиметрах засипки з шлаку. І в цьому просторі 86 років жили люди. Тобто в них під ногами був шлак. Ті з вас, хто близькі до теми промислової екології, здогадуються, що вугільний шлак, металургійний шлак – не найкращий продукт для того, щоб мати його в жилому приміщенні. Так чи інакше, ми це демонтували, вивезли, утворивши в результаті певну кількість машин будівельного сміття і утворивши надзвичайно цінний циркулярний ресурс, який хоча б трішечки компенсує мій особистий гріх перед концепцією циркулярної економіки. Цей ресурс називається дерево. Так, тобто ми, фактично, в нас єдина квартира в будинку, яка має залізобетонне тепер перекриття. Ось це Станіслава Романівна, яка, власне, мала цю квартиру заїхати до свого народження, приїхала це перекриття перевірити. І по дорозі ми зробили ось це перше залізобетонне перекриття в старому будинку. Ми все порахували, тобто конструктори працювали, все нормально, нічого не завалилося. І ми утворили певний об'єм того, що циркулярна економіка відмовляється називати так, як називав мій прораб. Мій прораб сказав, так це ж мусор. Що ти з ним морочишся? Давай я тобі організую вивоз. Ні. Тобто ось так виглядає трикімнатна квартира, збудована в кінці епоху НЕПа на Подолі в Києві. Да? Це частина того, що циркулярна економіка називає ресурсом, а прораби називають відходами. І питання в мене до вас, шановні панелісти, і шановний зал, і шановні глядачі, де в місті Києві, Львові, Івано-Франківську ми можемо знайти циркулярних прорабів? Це питання номер перше. Таким чином виглядає дерев'яні структурні елементи трикімнатної квартири, завантаженої в 20-тонний МАЗ. І так вони виглядають вивезеними на дачу до батьків. Славку, ти був на тій дачі, ти пам'ятаєш її. Тобто вона трішки помінялась. І що відбувається потім? Потім відбувається трансформація. Ну, чесно кажучи, там було дуже холодно в той момент, але частина того матеріалу, його насправді багато тонн, пішла менше 700 кілограм, перетворилася в частину нашої, точніше, це татова історія, це тато вклався в це руками, силами і грошима, в те, щоб з нього стався парник. Парник, в якому зараз все росте, красується, а насправді ви дивитесь на запчасті від будівлі, яка збудована 27-28 року. І та сама Станіслава Романівна, яка перевіряла міцність перекриття, зараз в цій самій теплиці дуже любить збирати урожай і кожного ранку просить Оксану, просить свою маму, каже, покажи мені, як Стася Розумайся збирає урожай. Відповідно, можливості циркулярної економіки в нас існують в будівництві, а основний виклик полягає в тому, що в нас є проблема з проєктантами, архітекторами, підрядниками і банально прорабами, але основне – замовниками, які хочуть жити в цій парадигмі. Тому що якщо ми перейдемо на широкий погляд на будівельну складову циркулярної економіки, вона передбачає, що кожен компонент в нас має планування свого циклу життя, зокрема кінця життя. Тобто, коли ми виробляємо будь-який матеріал, ми маємо думати про те, яким чином
цикл життя цього продукту закінчиться і яким чином ми будемо його демонтувати. І відповідно, яким чином ми будемо його реюзати. Давайте подивимося довкола. Що ми бачимо довкола? Ми довкола себе бачимо сталь, найбільш циркулярний продукт на цій планеті, тому що сталь, не пластик, сталь найбільше переробляється на цій планеті. Ми бачимо бетон, ми бачимо цеглу. Чи можна цю будівлю знести? Можна. І від цього ми зразу зробимо даунгрейд цього матеріалу. Чи можна цю будівлю реюзнути? Можна. І ми всередині процесу, який називається промприлад реновейшн. І це спосіб зберегти цю будівлю. Але давайте подивимося, так, це я пропущу, це погано видно. Фактично, коли ми говоримо про циркулярну економіку в будівництві, в нас є 5 фаз. Перше, в нас мають бути носії концепції, які розуміють, що є принцип сталого дизайну, який можна запровадити. І в даному випадку носіями концепції є Юрко, Рита, Люда, Ксенія і багато тих, хто дотичні до цього проекту, плюс ті партнери і спонсори, які уможливлюють цей проект. Друга складова, нам потрібні архітектори. Тому що коли ви плануєте сучасну циркулярну будівлю, вам потрібні архітектори, які думають про те, що сталева балка через 50 років, коли будівля буде демонтуватися, вона залишиться сталевою балкою, яку можна всунути в іншу будівлю. Третя, вам потрібні підрядники, будівельники, циркулярні штукатури, сантехніки, бетонщики і інші. Четверте, вам треба працювати з тими, хто живе в цій будівлі, це, зокрема, тема енергоефективності. І в кінці кінців, так, всі будівлі мають свій end of life, мають свій кінець життєвого циклу, і ми маємо думати, проєктуючи сучасну будівлю або реконструюючи будівлю, яким чином завершиться її життєвий цикл. Тому що в кінці кінців, я невеликий прихильник концепції «Боже, як же колись будували?». Кожна епоха будує переважно тотальний треш. На щастя, до нас іноді доходять діаманти, але не вся забудова заслуговує на те, щоб залишатися. Особливо подивіться на будівлі барачного типу 20-х років минулого століття. Відповідно, в нас є новомодерні концепції, як ми дивимося на будівлю через модель BIM, Building Information Management, і ми дивимося через неї на майданчик, на структуру, на її скін, на фактично її захисні шари, на сервіси в цій будівлі, на планування і те, що всередині. Меблі, лампи, килими. І ось ця модель, вона передбачає, що є різні виміри. Ваш килимок житиме набагато менше, ніж житимуть стіни вашої будівлі, але всі компоненти можна завернути в принципи циркулярної економіки і можна закласти ефективний реюз цих матеріалів, коли вони продовжують жити в концепції сталого моделювання, а не в моделі відходів, які пішли на полігон. Відповідно, наше завдання, щоб в цій складові в нас був повний комплексний мікс тих, хто приймає рішення. Це девелопери, це інвестори, це архітектори, це власники, це мешканці і це ті, хто займаються дотичними сервісами, такими як, наприклад, виробництво наповнення або в кінці кінців навіть деконструкція, для того, щоб ми могли справитись з циркулярним підходом до цієї будівлі. Відповідно, це завдання до халєри складне і зараз я маю приємність це питання нарешті поставити нашим шановним панелістам, тому що на ці питання, чесно кажучи, я до сих пір не маю відповіді, наприклад, де знайти циркулярного прораба, або де знайти тих, хто вміє робити бережний демонтаж. Славку, я знаю, що я підготував для тебе вредну провокацію, але я знаю, що тобі точно є, що сказати на цю тему, тому що, по-моєму, ти людина, яка також недавно, зокрема, пережила і ремонт. Я його ще не пережив. Ти ще не пережив. Мої співчуття, слова так. Підтримки, обійми і обміни майстрами, правда, мої в Києві, твої у Львові. Прошу. Циркулярні будівлі, циркулярна енергоефективність. Що ти на цю тему хочеш нам принести? Слово тобі. Вітайте, Славка Павлюка. Я дуже дякую за цей формат, коли ми можемо просто поговорити і обмінятися думками і своїми враженнями, ідеями. На мою думку, найбільшим викликом всього цього процесу є не стільки прораб, скільки замовник. Тому що, в принципі,
Я дуже підтримую точку зору, яку висловив Ігор Тинний в попередніх панелях, про те, що питання окупності визначає все. Питання окупності визначає поведінку, інтереси. Звичайно, можна мати там сортувальні станції для сміття, як робляться багато ентузіастів у багатьох містах. Вони возять це своє сміття, вони його сортують, вони за свій час, за свої гроші возять його на сортувальну станцію, віддають. Звичайно, можна це робити так, але в мене це постійна дискусія з київськими сортувальниками. Кількість часу, який ви особисто ввалюєте на це, і ефект, який від цього отримує масштаб міста, він є мізерний. Тому нам треба йти до рішень, котрі масштабуються, котрі будуть давати можливість не уникати такого підходу для всіх. У питаннях енергоефективності, у питаннях циркулярної економіки, у питаннях цього reuse, recycle, ми стоїмо, чи взагалі ти як замовник захочеш сказати прорабу, слухай, завези мені це 20 км, в мене є дача. А, в тебе є це бажання, 80. Б, в тебе є дача. 80, так? В тебе є бажання і в тебе є дача. В більшості людей її немає, ні бажання, ні дачі. Тобто їм банально нема куди цього подіти. І тут постає питання, а що з тим робити? Так? Тобто його викинути, його спалити. До того часу, поки вивезти на найближче звалище і засипати це трактором, засипати це землею, буде дешевше, ніж інші способи, не буде воно перероблятися, не буде воно вивозитися. А тепер ми вернемося до самої першої діаграми, яку ти показував, 5 етапів життя будівлі. От концепція, дизайн, так? От концепт і дизайн. Це також стосується міст, тобто не лише одними будівлями ми живемо містами. Тобто місто є набором цих будівель, набором будівель, інфраструктури, постачання, споживання, оцього міського метаболізму, як її називають. І в ситуації, коли дизайн стосується лише одного будинку, він може випадати, тобто він не буде інтегрований. Це мені нагадує страшенно Астану. От Астана є, центр Астани, є набором фантастично гарних будівель. От вони чудові, супермодерні, найкращі світові архітектори їх проєктували. Але вони одне з другим ніяк не стикуються. От в моєму розумінні, не стикуються, ну ніяк. Вони, кожна з них, зокрема, чудова, але місто вони не створюють. І кожне рішення, яке пропонується на етапі от концепції дизайну, рішення, яке закладається в місто, це дороги, будівлі, інфраструктура, вода, каналізація, воно буде жити років 200-300. Тобто, де ми ставимо дорогу? І чим ми її облаштовуємо, який є схил, це дуже довгі рішення, вони довго вони будуть жити. Тому вони мають бути гармонійними. Натомість, зараз будинки, які ми збудували, вони, ну не факт, що ми з ними щось можемо зробити. Тобто, ми можемо подовжити їхній життєвий цикл, ми їх можемо, вони можуть довше прослужити, ми їх можемо зробити ефективнішими, але будинки наступної генерації, які мали би бути збудовані, вони швидше за все будуть будинками, будівлями загалом і концепцією меншого споживання енергії і радше активної генерації, а не просто споживання. Тому питання, чи існуючі матеріали, чи існуючі конструкції зможуть бути тими будинками майбутнього, а не завжди, а не факт, що. Тому що не факт, що ми будемо завжди жити в будинках 20-поверхових. Вони дуже швидко можуть себе і не виправдати. Ми можемо або перейти... стати 100-поверховими. Прошу? Або стати 100-поверховими. Ну, швидше за все, ну, Дубай може так собі дозволити, бо вони грошей багато. Але на загал я переконаний, що ми, ну, в нашій традиції такої індивідуалізму, ми швидше будемо йти до таких невеличких таунгаузів, котрі можуть опалюватися за допомогою теплових помп, а не дров, а не газу. І це буде зовсім інше енергоефективне рішення. І технологічно відновлена енергія для нього буде в навколишньому середовищі, і він може споживати з навколишнього середовища. Тобто на цьому більше етапі... на логістику, але менше на споживання, так? Тобто більше ти говориш про urban sprawls фактично. Більше на розуміння, куди ми йдемо і навіщо. І скільки, чи ми готові платити за чисте середовище. От це для мене принципове питання, тому що на цей момент рішення, я дивлюся на себе. Я в перший ремонт, який робив себе в квартирі, я купував пластикові вікна. Це було там початок 2000-х років. Я мало розумів, що таке пластикові вікна, які вони бувають. Я знав, що є пластикові і не пластикові. Тобто це було символ доброго, а це було символ поганого. Бо те, що в мене стояло, там реально було там дві цегли до стіни. Там діра була, ну там дві руки влазило. Тут це просто стояло щось, що закрите дірку. Я замовив
пластикові вікна. Які я вікна вибирав? Та які дешевші. Бо грошей, як правило, ремонт, там грошей немає ніколи, ти замовляєш пластикові вікна. Потім ти вивчаєш цей сектор, займаєшся цим роками і розумієш, що те, що ти купив, це свинство. От те, що в мене зараз стоїть, воно є свинством. Я маю одне вікно хороше, одне вікно погане. Біля цього я сижу, мені тепло, біля цього мені дує по плечах. Тобто, що робити зі старим вікном, котре, в принципі, не надається до нічого, а в нас таки більше половини в країні стоїть. Їх реально, крім демонтажу і переробки, нічого з ними не зробиш. Пакети погані, скло погане. Тобто, вони не надаються до використання в нових умовах. Тому це питання дизайну з самого початку і спроможності, готовності заплатити. Але також регулювання державного таким чином, щоб на ринку не з'являлися продукти, які мають стандарт менший ніж. Для того, щоб споживач не мав спокуси купити те, що є дешевше, і яке буде проблемою і для нього потім, і для держави точно так само, і для спільноти. Тобто ти закликаєш не тільки до геноциду вакцинами, але й до геноциду будівельними стандартами, да? Нещасного споживача, який хоче купити що-небудь там дешевше. Дешевше, можливо, з якимись там токсичними фарбочками, але подешевше. З огляду на багато травм, з котрими ми живемо, і звичок, котрі нам з цим створені, ми схильні до короткострокового планування. От оскільки життя в Радянському Союзі завжди спрягалося з ризиками, загрозою для безпеки, взагалі для життя, то люди схильні були планувати дуже коротко. На довгий період у нас тому немає традиції довгого планування. Тому нам треба зробити хату. Зробили, живемо. В'їхали там, все працюємо. Як зробити, там потім розберемося. Головне, зробити. І нам треба переходити від цієї традиції коротких рішень до стратегічного довшого планування. Тільки тоді ми можемо мати сталіші рішення. Одна з речей, яка мене вражала в Швеції, при будь-яких рішеннях, які вони приймають, які стосуються суспільних питань, розвитку міста, час, який вони витрачають на прийняття цих рішень. Там проговорити проблему якогось будівництва якоїсь інфраструктури 5 років, в принципі, в них це нормально. Для мене це не нормально, а в них нормально. І коли ти питаєшся, а чому ви так, ну це робите, ну, навіщо про це стільки говорити, то в них принципом, котрий вони сповідують, є, якщо в процесі прийняття того чи іншого суспільного рішення проконсультовано з усіма і знайдені аргументи для того, щоб переконати всі групи інтересу, які будуть в цьому процесі залучені, то таке рішення буде виконуватись. От якщо ми прийшли до цього рішення найдовго, але ми його до нього прийшли, воно буде виконане і воно буде сталим. От його тривалість буде нормальною. А якщо ми його просто продавимо, не факт, що воно буде добре, це рішення, і що воно буде взагалі працювати. І воно або буде ігноруватися, або буде саботуватися. Вакцини дуже добрий цьому приклад. Ми намагаємося, ну, ніби зрозуміло, що це позитивний хід, але ну, воно не пояснене. Люди, хтось боїться, хтось саботує, хтось ігнорує. Воно не прийнято суспільно, це рішення. Тому є така ситуація. Ну, дивіться, про вакцини я можу тут сказати один такий. Тобто, насправді, на хвилі, яка зараз, тобто, на хвилі розділеності суспільства і там невдоволення поведінкою людей, які не є прихильниками вакцини, я можу, тільки що слухаючи тебе, усвідомив важливу річ. Ми припинили говорити про цих людей, як про жертв інформаційного насильства. Як про жертв маніпуляції. І так само, коли ми говоримо про надзвичайно низькі стандарти, наприклад, будівельні стандарти управління нерухомістю, наприклад, стандарти вентиляції, стандарти лакофарбних матеріалів, меблів, ми говоримо про речі, які людям з довгими життєвими стратегіями неприйнятні, тому що це тривалість і якість життя, і вартість медичного обслуговування. Але людям з суперкороткими стратегіями, які в нашій суспільній травмі присутні, тобто у нас супертранзакційне суспільство, тут і зараз, окей, вони про це не думають. І ось це просто питання, можливо, дійсно, захисту, такого стратегічного захисту від самотравмуючого досвіду. Ну, це радше захист від можливості зробити помилку, яка буде дуже дорогою. Вона буде дорогою, ця помилка. Тому тут, ну, серед інструментів, які застосовують країни Європейського Союзу в рамках і того ж таки Green Deal, і в рамках того ж таки циркулярної економіки, і в рамках енергоефективності, діяльності, інструментів з підвищення енергоефективності є заборона низькоякісних продуктів на ринку.
вона теж є інструментом державної політики, вона теж має право там бути. Окей, які до того є механізми, які дозволяють, пам'ятаєш, ми з тобою дискутували на тему «No one left behind», які так, існують механізми для того, щоб ніхто не випав з цього процесу, для того, щоб всі отримали доступ до цих нових технологій, більш безпечних і більш, ну, тобто ми можемо, тобто я тут можна сказати з іншого боку, сказати, є високий соціальний стандарт, який забезпечує багата економіка. Це взагалі печальна розмова. Ці два синенькі квадратики, котрі є на діаграмі Європейської зеленої угоди, одна називається «No one left behind», а друга «Financial support», там якось фінансові механізми підтримки, в нас немає ні того, ні другого. Нагадаю, що згідно нашого внеску по Паризькій угоді, ми зобов'язалися стати кліматично нейтральною країною до 60-го року. І мало хто звернув увагу в результаті комюніке за результатами саміту України ЄС, яке відбулося минулого тижня, здається, чи два тижні тому. Європейська сторона наполягала на тому, що звернути увагу і заохочувати Україну прийняти такі зобов'язання щодо 50-го року. Але це означає, що ми на себе маємо взяти зобов'язання під тиском Європейського Союзу, бо не ми їх хочемо, Європейський Союз хоче, щоб ми їх на себе взяли. Чи готові ми їх виконати, невідомо. Чи є у нас гроші на це? Не факт, що. Чи є у нас спроможність людська? Нема. З одної сторони, нам самим треба перейти до кліматично нейтральної економіки, до кліматично нейтральних міст. Це питання нашого здоров'я, тривалості життя, якості життя. А з іншої сторони, грошей на це нема. І розмова про це не йде. Тому ці наші цілі мають закладатися. Тобто, якщо ми ставимо собі за мету стати там до 60-го чи до 50-го року, це безпосередньо має трансформуватися в стратегію, як ми туди приходимо, там періодами по 10 років переглядаємо чи по 5 років переглядаємо. Це має перекладатися на плани, це має на програми і на проекти, яким чином це буде здійснено. І на ці проекти треба мати гроші. І зараз просто зрозуміло, що на ці речі у нас грошей немає, ми туди не прийдемо. Ми не станемо, у нас не буде ні циркулярної економіки, ні енергоефективності, ми будемо злі і будемо кожного року влаштовувати біг по граблях, тарифи в жовтні. А ось на цій фразі я хочу насправді перейти до такої ширшої дискусії з тими нашими колегами, які тут присутні. І в мене буде питання до всіх трьох наших панелістів, які присутні в залі, і, можливо, потім до нас приєднається і пан Ярема. Скажіть, будь ласка, колеги, як ви думаєте, чи існує шанс, чи існує можливість того, що зелене будівництво і підвищення енергоефективності стануть не драйверами тарифного геноциду чи ще якоїсь там страшної чергової штуки, про яку напишуть в страшних вайбер-групах, а вони стануть драйверами росту національної економіки? От, чи ви бачите таку можливість? Чи можемо ми ось цей вищий і дорожчий стандарт запустити певний економічний цикл, який розкручує позитивний економічний маховик? Андрію, можливо, я до тебе зразу перескочу з цим запитанням. Я пам'ятаю, що ми трошки не про це говорили, але Славко так мене спровокував. Окей. Що я хочу, щоб почути ваші думки про те, чи є шанс, що називається, propel up. По-перше, мені здається, що в багатьох секторах це вже є драйвер економіки в Україні. Угу. Наприклад. Ну, почнемо з того самого сектору будівництва. Українські мінімальні вимоги до енергоефективності насправді не набагато відскочили від європейських країн з огляду навіть на кліматичні умови. Якщо зробити корекцію на кліматичні умови, ми не набагато відскочили, і нова масова забудова, яка будується корпораціями, попри можна давати різну оцінку, вони є досить пристойними з точки зору енергоефективності. Але що там питання з вентиляцією, що там з комфортом життя, тому що бетонне гетто, воно не покращує соціальні умови життя. Можливо, воно дає тобі квартиру, де ти будеш жити дешево, довгий час плативши, заощаджуючи кошти на опалення, зменшуючи викиди, можливо. Але питання в тому, чи це комфортно, це вже інше питання. Mm-hmm. Тобто це вже драйвер. По стандартах, насправді, в Україні є дійсно
Україна давно розвиває свої стандарти і намагається їх апроксимувати до європейських стандартів. Ми часто їх копіюємо насправді. Просто беремо і просто переводимо інколи на українською мовою, копіюючи, переносячи на український ринок. І дійсно гарне питання, чи ми можемо їх людським ресурсом обмислити і як використовувати, як підходити осмислено до впровадження тих стандартів, які ми приймаємо. Ну, в них ж була певна еволюція. Абсолютно. Ця еволюція була і технології. Технології. Наприклад, технології дизайну, те, що було на слайді. Дизайн – це не просто намалювати креслення. Це до того креслення додати функціонал, додати властивості, додати дійсно прогнозування, хто буде використовувати, як буде використовувати. І, на жаль, в українські підходи поки що вони залишаються спадковими від попередніх ер щодо дизайну. Тому як поєднати потенціал використання тих стандартів, які в нас є щодо технологій, як поєднати планування його використання, оце виклик. Тобто стандарти в нас, ну, ми країна СОТ, ми йдемо, маємо європейські амбіції, тобто поступово ми рухаємося. А інше питання, як їх використовувати? Можна 5 копійок ставлю просто тут? А чому тільки 5? Стандарти – це хороша штука. І... Регламенти, стандарти, ну, так, будівельні норми. Але ми живемо будинками, а не стандартами. Та? Тобто ми живемо в будинках, а не в стандартах. І як так стається, що стандарти у нас хороші, а будинки новозбудовані, йдуть фонди енергоефективності утеплятися? Пінопласт. Ну, тобто є певні парадокси. У нас є якісь норми, є, а вони виконуються так, що новий будинок приходить в фонди енергоефективності і каже, дайте гроші на утеплення. Як? Ну, ну розумієш, тобто навіть якщо ці стандарти є, у нас немає системи взагалі контролю за якістю. Тобто взагалі. Це ось той момент, де я так само хотів навіть 5 копійок вже не в обороті, 5 гривень докинути. Коли ти говориш про дизайн, я думаю про екзекюшн. Тому що ключова думка, яка в мене в цей момент виникає, я просто згадую слова такого чудового чоловіка Торольфа Вайза, який свого часу очолював німецький будівельний центр в Києві, і який казав таку фразу: «Роман, я не могу продвигать немецкие строительные технологии в стране, где считают, что хорошо забитый шуруп лучше держится». І от в нас просто виклик країни – це виклик хорошо забитих шурупів. Тому що є величезна кількість новаторів, які знаходять нові, кращі, ефективніші способи забивати шурупи. Абсолютно забиваючи на технології, стандарти і дизайн. Ну, давайте розділяти технологію будівництва і стандарти. Тобто стандарт виконання, розумієш? Виконання. Ось. Наскільки цей стандарт дотриманий? А ви впевнені, що у нас є стандарти виконання? От в тому той... Цього немає. В тому той челендж. Є задача побудувати будівлю, яка має стільки-то там критерій повітрообміну, є стільки-то термічний опір вікон, стін, щоб не завалилася, він має, балка має витримати стільки-то там ньютон на метр квадратний. Ось, ми маємо стандарт. А як ми поклали, як ми кладемо цю балку, як ми забиваємо шурупи, болти, це вже інше питання, я про це кажу. Проте в Україні теж є ця історія. В нас є технічний нагляд на будівництві, в нас є авторські контролі різні. І питання до вимог. Наскільки будівельники готові, щоб ці люди виконували свою роботу? Ну, ти знаєш... Але це вже питання також до споживача. Ну, тобто, якщо споживач не буде купувати те, що ризиковане, то, можливо, щось ситуація зміниться. Но мені здається, що тут ми говоримо, ми зараз фокусуємося лише на стандартах чомусь, але будівництво – це в циркулярній економіці, це про функціонал. Тобто це не будівля, не може, ну, в циркулярній економіці є філософія, каже, що об'єкт, в даному випадку будівля, вона ж може використовуватися протягом життєвого циклу кілька раз для різних цілей. По-друге, це те, що продуктові відходи цього об'єкта стають ресурсом для іншого споживача.
Тобто будівля, окрім на стадії будівництва, вона генерує, окрім стадії будівництва, вона генерує відходи, але також під час експлуатації будівля, люди в цій будівлі, вони теж продукують певні речі, які в цій будівлі більше не потрібно використовувати. Але ці речі можуть бути використані де-інде, наприклад, та ж сама енергія. Угу. Енергія, яка... Ми зараз тут живемо, не живемо, а перебуваємо, ми дихаємо, в нас працює обігрівачі. І, на жаль, я тут не бачу вентиляції. Тобто, це йде через вікна, нагріває нашу прекрасну осінь. Натомість цю енергію, яку ми своїми тілами продукуємо, продукують якісь обігрівачі. По сусідству є якесь виробництво, можливо, там теж відбуваються якісь процеси, де продукується енергія. І цю енергію ми можемо віддати комусь, насправді. Технології вже є. І ті ж самі говорили про, і будемо говорити, можливо, сьогодні, про будівлі Active House. В цьому і концепт, що відходи одних нас, наприклад, можуть стати ресурсом для економії іншими. І я би тут розвивав би в Україні саме цей концепт також. Стандарти в нас є для нового будівництва, але як змінити функціонал і властивості тих об'єктів, які вже в нас є, щоб відповідати принципам циркулярної економіки. І принцип, і в циркулярній економіці енергоефективність – це серцевина цих всіх історій. І ми говоримо не лише про будівлі, але про процеси, про обладнання, які використовують люди в цих будівлях. Бачиш, промприлад має ось цю амбіцію, але я хочу повернутися до теми такої, як economic empowerment, та, через, і хочу до тебе, Андрію, звернутися з цим. Тобто, екоклуб, ну, тобто, ми, Грінкубатор, екоклуб в цьому плані практично родичі, і концепція local economic empowerment через енергетику для нас дуже різна. Що ти думаєш на тему того, чим, як ми можемо ось ці нові стандарти, стандарти зеленого будівництва, енергоефективності, як вони можуть давати поштовх вгору, а не тягнути вниз? Спробую відповісти, почавши з такого дуже конкретного прикладу, з яким ми стикнулися прямо зараз, і який взагалі є майже в усіх містах. Це великий, величезний, я б сказав би, актив для розвитку кругової циркулярної економіки, які багато країн, які будують. Це центральне опалення. І українці його вже кілька десятиліть з усіх сил намагаючись руйнують, поки ще цей актив не вдалося зруйнувати. І от сьогодні ми почули, що з місцевих бюджетів фінансується зниження тарифу центрального опалення. Ну, мова йде в масштабах України, я оцінюю приблизно кілька мільярдів гривень. Це з міст, да, дякую, 16 мільярдів гривень з місцевих бюджетів передається в теплопостачальні підприємства для того, щоб стримати низький тариф. Ну, принаймні так декларується. Там про справжні мотиви, мені здається, ми можемо тільки здогадуватися. От. І насправді, що відбувається, це ми фінансуємо рух в зворотньому напрямку від кругової економіки, своїх податків. Тому що ми, центральне теплопостачання, це чудовий актив, який технологічно різко спрощує низьковуглецевий розвиток. Нагадаю, що матеріальні потоки в будівлях – це не тільки там будівельні конструкції, споживацькі різні речі, як їжа чи одяг, але цей матеріальний потік в вигляді природнього газу. Цей матеріальний потік йде з відродовищ до кінцевих споживачів і формує не зовсім зворотній, але більш-менш зворотній фінансовий потік з наших кишень і з кишень міст в кудись інде. Наприклад, в минулого року Рівне цей фінансовий потік за рік склав трохи більше мільярда гривень. Тобто ми Рівне бере мільярд гривень, виймає своїх кишень і віддає куди інде, щоб в нас більш-менш комфортна температура була, при цьому споживачі абсолютно незадоволені якістю центрального теплопостачання. І далі, я, ну, тобто, фактично, якщо ми говоримо про кругову економіку, закінчуючи цей приклад конкретно позитивним, в нас от прямо зараз в Рівному відбулася спроба домовитися між теплопостачальним підприємством і сусідніми сільськими громадами про сталі поставки біомаси як енергоносія.
Це, як на мене, чудовий елемент кругової економіки. Тобто, а яке походження цієї біомаси? Частина це відходи, частина вони, наскільки я розумію, будуть спеціально вирощувати. Але як би там не було, навіть якщо це спеціально вирощувати, то коли це не відходи, це все рівно дві громади між собою, по суті, домовляються для того, щоб всім було добре. Місто дає гроші, село дає теплоносій, і ці гроші тепер не виймаються всяким резидентам Відню чи деінде, як це, наприклад, з Рівнегазом відбувається, а йдуть на розвиток співпраці, і це, власне, кругова економіка. От, і тут конкретно по цьому прикладу рекомендація, нам треба зробити так, щоб українці були задоволені послугами центрального теплопостачання. І це буде величезний внесок як в низьковуглецевий розвиток, так і в розвиток кругової економіки. І я ще тут хочу додати один момент, це не весь своєї списку, чому так стається. Тобто, один з ключових моментів, чому так стається, що наші органи влади, чи то органи місцевого самоврядування, чи то національна влада, але в першу чергу органи місцевого самоврядування, вони інституційно не заточені під інновації. І кругова економіка – це інновація. І якщо для органів місцевого самоврядування запровадження інновацій – це великий головняк, вибачте за примуту, ми прям постійно спілкуємося з цими органами місцевого самоврядування, і для них інновації – це головняк, це можна і гіршими словами сказати. І поки так буде зберігатися, то ми будемо проводити подібні конференції, говорити, що потрібно робити, але якщо не буде забезпечене те, що інновації для органів влади – це бажана дійсність, до якої вони так або інакше інституційно намагаються рухатись, то доти, я боюсь, що це не буде вирішуватися. До речі, інновації – це велика складова, тому що коли ми говоримо, наприклад, про ту революцію, яка приходить в секторі відновлюваної енергетики, то це революція в тому, що називається behind the meter, в тому, що не регулюється національним регулятором, обленерго і так далі. І зараз я хочу запропонувати, щоб ми прийшли, власне, до одного з епіцентрів такої революції і запросили до слова нашого німецького учасника Нільса Хайнріха з NVIDATEC, тому що Нільс буде говорити про ось цей космос в будівництві, про будівлі Energy Plus, те, що поки що для нас, можливо, не є повсякденним явищем, а те, що багато наших сусідів вже не просто експериментує, а впроваджує в життя, і, зокрема, на рівні національних стандартів. Нільс, are you with us? Нільсе, ви з нами? Раді вас бачити, Нільсе. Доброго дня. Сказати, як правильно сказати, слово вам чи Zoom вам? Ласкаво просимо. Дякую за привітання. З одного боку, я був радий бути з вами на цій конференції. Шкода, що я не можу бути фізично присутній поруч з вами, але щоб ми могли мати особисті контакти і ці цікаві дискусії з ними, які вже навіть відбувалися під час попередніх панелей. Я сподіваюся, що технічно все буде працювати. І сподіваюся, ви мене чуєте та бачите. І зможете бачити мої слайди. Ми вас бачимо та чуємо, але не бачимо ще ваших слайдів. Я не на той екран. Вже все працює. Ви бачите. Ми бачимо. See when I switched them, sorry. Тобто ви бачите слайди, так? Ви зараз на першому слайді Energy Plus Building Concept. А ну зараз я перейду. Слайди наразі не міняються. Одну секунду. Тепер мало би працювати. Працює? Так, тепер працює.
Отже, ми вже почули вступні ремарки про зелене будівництво чи циркулярне будівництво, як воно напряму пов'язане з енергією, з енергоефективністю. Тому я хочу тільки додати декілька слів тут про концепцію Energy Plus у будівлях. Що ж це таке енергія плюс? Це не означає, що будівля виробляє весь час більше енергії, ніж вона споживає. Але ідея Energy Plus таких будівель, так це те, що річний баланс є позитивний для цієї будівлі. Тобто загальна ідея в тому, що енергетика, яка виробляється будівлею та системами, є більшою, ніж попит чи споживання цією будівлею. Тобто ми намагаємося знайти підходи, коли ми не лише зменшуємо енергію будівлі, яку вона споживає, а й створюємо позитивний енерговплив. Декілька слів про нашу компанію NVIDATEC. Ми працюємо більше 20 років у енергоефективності, енергоуправлінні. Безперечно, останні 20 років ми більше зосереджувалися на великих заводах чи фабриках, місцях, де енергія використовується і споживається. Але з цього ми почали багато ноу-хау по тому, як енергію використовувати, як можемо зберігати енергію. І ми також створили наші власні методи працювати над енергоефективністю, щоб розуміти комплексні енергоситуації у сучасних будівлях, щоб сучасні будівлі стали більш комплексними системами. Також нам має бути необхідне програмне забезпечення, щоб розуміти. Вибачайте, Нільсе, що перебуваємо. Технічна команда питає, що ви не бачите, щоб ви перемикали слайди. Можете? Зробіть, увімкніть поділ екрану, якщо можете, з нами. Кажуть, що все вже працює. Вони вже стежать за вами. Нам потрібні якісь технічні інструменти, щоб розуміти, наскільки комплексно ми з цим працюємо для енергомоніторингу, для контролю над енергопотоками всередині будівель. Багато років ми також працювали вже над проектами міжнародної енергосталості. А тим часом останні 10 років весь цей програмне забезпечення, яке ми розробляли нашим клієнтам і партнерам, і ми кожного року робимо якісь у ньому досконалені. Так, отже, будівлі Energy Plus. Ось це фотографія нашого директора, пана Френка. Ми також раді бути частиною цієї події сьогодні з вами. Ідея сталості у будівлях і циркулярних будівель у тому, щоб ми стараємося дивитися на усі місця у будівлі, усі зони життєдіяльності. І ми бачили різні фази будівлі, які ви сьогодні згадували. Ми можемо погодитися, що важливо завжди дивитися на всі 5 етапів, коли ми говоримо про у житті будівлі. Але оскільки будівлі, які ми зараз будуємо, будуть десятиліття, можливо, і століття, також дуже важливо дивитися на енергію, на енергетичний баланс. Тому що якщо у нас є будівлі, які використовуються протягом десятиліть, і ми можемо забезпечити, що в нас є позитивний енергобаланс кожного року, тоді в нас є великий потенціал для клімату, коли ми будуємо таким чином. Тобто наша ідея в тому, щоб також працювати над цим, щоб наш внесок
до цілей сталого розвитку, які також вимагаються Організації Об'єднаних Націй. Отже, ми також чули багато про матеріали, і декілька тут прикладів, наприклад, будівельні матеріали, які ми маємо. Ми маємо дерево, маємо сталь, бетон, і вони мають інші також додаткові впливи на викиди СО2. Ось тут ми можемо бачити конкретно, що 60% для бетону означає, в середньому ми виробляємо при виробленні одної тони цементу. Це виробляє 0,6 тонн СО2, викидається під час виробництва його. Також ми бачимо різні можливості для того, щоб використовувати їх повторно при деконструкції будівель. То, наприклад, у сталі ми можемо на 100% її переробити, але також навіть ця переробка, цей процес переробки, він також потребує енергетики. Для бетону ми намагаємося повторно використовувати матеріали для будівництва доріг, наприклад, і, можливо, ми не будемо багато доріг в майбутньому будувати, які ми зможемо повторно використовувати, щоб ми могли використовувати в майбутніх дорогах увесь цей бетон. І ми маємо думати про те, як зменшувати загальне використання бетону у будівлях. І з іншого боку ми бачимо дерево, деревина, яка має негативний СО2 баланс. Тому що якщо ми маємо виробляти одну тонну дерева, ми маємо посадити дерева, і ці дерева можуть також зменшувати кількість СО2. Якщо ця деревина використовується для будівництва. Тобто деревина має велику перевагу в тому плані, що воно біологічне є, і ми можемо його використовувати для багатьох інших матеріалів на основі деревини. І ці матеріали є основними для будівельного сектору. І, звичайно, нам треба і інші матеріали для утеплення. І є також дуже інновативні зараз матеріали, безпечні матеріали, які можна переробляти. Це досить цікавий етап під час планування, під час виробництва, але з іншого боку, і звичайно, наша основна роль у такому плануванні будівництва, ми маємо думати про енергетичну концепцію будівлі. І енергоконцепція ділиться на декілька сфер. З одного боку, ми маємо думати про, якщо ми будуємо будівлю, є використання її, і воно потребуватиме енергетики. І ми маємо думати, як це буде комбінуватися з, наприклад, постачанням енергії по системах, що ми будемо брати з електромережі, національної мережі, і скільки енергії треба буде, і скільки енергії може ми зможемо потім виробляти самостійно потім будівлею. Звичайно, ми також маємо думати про інтеграцію відновлюваної енергетики. Якщо ми хочемо створити власну енергію, виробити власну енергію, вона має бути з відновлюваних джерел. Але це завжди важке запитання, тому що є різні джерела відновлюваної енергетики. Ми можемо мати вітер, ми можемо мати сонячну енергію, фотовольтаїку або геотермальну. Також мікровітрові турбіни. Тобто є різні сучасні технології, доступні для цього, але площа для інтеграції відновлюваних джерел завжди є обмеженою, тому що будівля і територія довкола будівлі
завжди є обмежена, тому нам завжди потрібно думати про те, що якою є найкращим, яким є найкращим мікс різних відновлюваних джерел, які ми можемо інтегрувати у цю будівлю. Наприклад, яка територія є доступна, яка площа на даху будівлі є доступна, чи ми можемо використовувати фасад, припустимо, для фотовольтаїки, фотовольтаїчних систем. Чи, можливо, нам треба там території, щоб поставити вітряки, чи, можливо, наприклад, сонячну енергію там не можна використовувати через затіненість. Тобто це все потрібно брати до уваги, коли ми говоримо про енергоконцепцію. І ми також маємо розділяти з одного боку. Нам потрібно, щоб достатньо було кіловат на годину, щоб мати позитивний баланс кіловат в годинах на рік. А з іншого боку, ми маємо думати про ту енергетику, яка потрібна в пікові моменти, наприклад. Це стає важче, тому що якщо ми переходимо до другої теми, коли ми говоримо про зберігання енергетики, ця немобільність стає більш і більш популярною, що призводить до інших ситуацій з постачанням енергії. Команда мені каже, скажи Нільсу, що в нього лишилося 5 хвилин, тому я мушу тобі казати. Добре. А, отже, щоб скоротити це, енергоконцепція має охоплювати всі ці три аспекти – постачання, зберігання і використання. І що стосується використання, ми можемо, звичайно, використовувати змішане використання, застосовувати його. Тобто в багатоповерхових будинках, в будинках звичайних, і використовувати електроенергію із відновлюваних джерел. І тепер кілька слів про передовий досвід різноманітних міст. Отже, ми розташовані у північній Німеччині, у місті Гамбург, на півдні від Ельби. Це раніше була промислова зона, і вона використовувалася для заводів, і тепер вони не використовуються. І тепер це державна або комунальна власність, яку ви не можна її придбати, але можна використовувати, якщо у вас є хороша, цікава концепція. І ми розташували три різноманітні ділянки з різними можливостями, що можливо зробити на основі того, що з який є стан будинків, використовувати для офісів або змішане використання. І у цьому прикладі ми виконали дуже деталізовану концепцію. Ми використовували програмне забезпечення для того, щоб симулювати різні сценарії, моделювати. І найважливіше те, що коли ми зробили енергоаудит будинку, ми його могли вже зробити ще до того, як його збудовано. І на основі цієї симуляції ми з'ясували, що ця ділянка є найпривабливішою для будинків класу «Енергія плюс». Після цього ми говорили з архітекторами для того, щоб зробити загальне планування. І ми намагалися розглянути усі аспекти, про які я вже говорив. Тобто ми говорили про матеріали, переважно це деревина. Тобто, можливо, для естетики ми будемо використовувати сталь або скло, бетон, наприклад, для шляхів евакуації, але основний матеріал для цілого будинку – це деревина, дерево. Також ми передбачили, що зона перед будинком може використовуватися для офісного будинку, тобто більший корпус буде використовуватися для офісних будівель, менший для квартир. І також запланували відновлюване використання енергії. Тобто все це включено в цю концепцію. Цю
концепцію ми подали на розгляд у муніципалітет Гамбургу. Ми досі чекаємо на їхнє рішення. Ми сподіваємося, що після пандемії рішення буде позитивним і ми зможемо реалізувати цей проект і побудувати такий будинок. Тобто колишня промзона, в якій ми, як приклад, збудуємо новий клас будинків. Перепрошую, що я використав так багато часу. Кілька слів про ще декілька прикладів. Звичайно, нові будинки – це надзвичайно привабливо, але ми також використовуємо... Нам здається, що найбільший потенціал – це потенціал у тому, щоб робити вже наявні будівлі більш енергоефективними. Кілька наших заходів. Ми працювали в Україні, наприклад, ми працюємо з енергоефективністю і працюємо над енергоефективністю медичних центрів, лікарень. І ми виконуємо наші технології для того, щоб підвищити енергоефективність будинків. І в багатьох випадках люди, якщо ми говоримо про приватні будинки, знають, які переваги використання енергоефективних технологій. Отже, перепрошую, що використав більше, ніж мені було виділено часу. Просто мені хотілося розповісти вам, як можна щось зробити і як ми це виконуємо у себе. Дякую за вашу увагу. Нільсе, дуже дякую. І я запитаю моїх колег у панелі, можливо, у вас є питання до Нільса. В контексті промприладу. Мені дуже сподобався... Нільс продемонстрував, як технології, як IT дозволяє уникати саме сміття при ревіталізації приміщень. Я впевнений, що в його діяльності він стикається з так званою будівельно-інформаційним моделюванням. Це коли ми копіюємо, переносимо будівлю в 3D-модель, але ця модель може підтягувати цілі бібліотеки, властивостей матеріалів, їх життєвий цикл, поради, програмні поради, як з ним поводитися, як вони можуть взаємозаміщатися і бути використані з іншим призначенням. Це те, що в Україні теж потрібно робити, зокрема, при ревіталізації подібних просторів з такою філософією, як промприлад. БІМ-моделювання, так зване. На щастя, ми в Україні це теж починаємо про це говорити, в тому числі на державному рівні. Зараз висить на громадському обговоренні законопроект про впровадження в Україні саме БІМ-моделювання. Але одним законопроектом ми не обійдемося. Потрібно переглядати повністю підходи до розробки проектної документації, до таких проєктів, як ревіталізація таких просторів. До речі, в Європейському Союзі БІМ-моделювання використовується також при термомодернізації. Тому що, коли ти термомодернізовуєш будівлю, треба теж думати, як ці матеріали будуть використовуватися і які краще моделювати. Але ще третій аспект енергетичне моделювання як будівлі, так і цілої локації міста. Тому що, коли в нас є будівля енергетичний плюс, як наприклад, Нільс будує, то А плюс куди дівати? Ну, десь ж є мінус. Обов'язково потрібно, щоб оцей плюс знаходив оце місце, куди він має дійти. А тут вже потрібно, щоб громада міста скомунікувала і виробляла довгострокове енергетичне планування. Наприклад, схеми теплопостачання міст, кліматичні плани міст по розвитку відновлень джерел енергії, а також це має інкорпоруватися з бізнесом в першу чергу. Бізнес має знати, що вони мають і куди вони можуть це збути, ці відходи. І так. Андрію, дякую за коментар. Нільс, may I also... Дозвольте запитати теж конкретне запитання, поставити у контексті вашої презентації. Sorry, I don't... Перепрошую, було питання?
Це був коментар вашої презентації. А тепер дозвольте поставити дуже конкретне запитання. Отже, у цьому будинку в Гамбурзі ви сказали, що у вас є план для зберігання використання електричної мобільності. Чи ви плануєте використання 100% енергії для того, щоб заряджати електроавтомобілі, чи ні? Отже, надзвичайно важливо використовувати енергію найбільш прямим способом, тому що зберігання енергії, вона передбачає створення додаткових можливостей. Електронні засоби пересування, електричні засоби пересування – це один спосіб. І якщо виробляється в певний момент більше енергії, ніж споживається будинком, то надзвичайно складно і дорого зберігати надлишок енергії. Тому нам потрібно вкласти більше процесів трансформаційних. Наприклад, ми можемо перенести це у опалення будинків і офісів неподалік або в цьому районі міста. І ці концепції, вони є більш привабливими в контексті витрат. Дякую. Тепер ми переходимо до нашого наступного доповідача і з нетерпінням чекаємо вас тут для реалізації українських проєктів. Так, зустрінемось в Україні наступного разу. Дякую. І шановного панеліста, який також до нас приєднується онлайн, і я завжди просто тішуся, серце тішиться, коли я дивлюсь на результати його роботи, тому що до нас, я сподіваюся, зараз вже буде приєднуватись пан Ярема Гриців, який є координатором сектору стратегічного планування і керівником будівельних проєктів в Українському католицькому університеті. Як гостьовий викладач цього університету, маю сказати, що кожного разу, коли я перебуваю на кампусі УКУ, я просто тішуся енергоефективними рішеннями, зеленими рішеннями і класом нових проєктів, які у вас створені. Пане Яремо, раді вас вітати на нашій конференції. Дякую за те, що робите. Добрий день. Добрий день, дякую за запрошення. Насправді тема дуже актуальна, особливо в спільнотах католицьких університетів. Оскільки кілька років тому була видана така енцикліка Папи Римського Франциска про проблему екології, про проблему захисту навколишнього середовища. І ми керуємося, і це закладено в наших ідейних засадах і в будівництві, і взагалі в нашій діяльності загалом. Ця тема для нас актуальна. Звичайно, що тут згадувалось про те, як можна, скажімо, переробляти ці відходи будівельні. У нас є в цьому певний досвід. Скажу відверто, нам більше подобається будувати, але руйнувати колишню будівлю обкому партії було теж приємно. У нас прийнято казати, що Бог теж має почуття гумору, і та інституція, яка там боролася постійно з церквою, на її місці виник католицький університет. І це було також великим викликом для нас, тому що уявіть собі величезну споруду. Пляма забудови там становила близько 7 тисяч метрів квадратних. І нам потрібно було думати, бо ми це придбали, що з цим можна зробити. Звичайно, що перше, що в голову приходить, це давайте спробуємо якось це ревіталізувати. Давайте не знищувати ту конструкцію, яка вже є, попробуємо це в тих рамках щось зробити. Але проаналізувавши, зрозуміли, що цього не вийде. І ми все-таки це все зруйнували. При цьому, використавши весь, який там був, переробили на щебінь і використали для основи всіх наших проїздів, пішохідних доріжок і метал, якого там ми зібрали близько 1000 тонн, також пішов весь на переробку. Це фактично єдиний досвід наш, що стосується демонтажу і того, як можна використовувати це будівельне сміття. А що стосується самих підходів, часто прийнято вважати, навіть ви, коли оголошували про те, що я з католицького університету, ви згадували про те, що це є і зелений, енергоефективний університет. І насправді дуже багато хто оцінює наші тактичні заходи, які ми впроваджуємо. Вони теж надзвичайно важливі є. Це стосується там встановлення сонячних панелей, встановлення сонячних колекторів.
Те, що ми там перевищуємо чи не вдвічі норми енергоефективності, які є чинними державними. Але це все тактичні ходи. І на нашу думку, найбільш стратегічним ходом, який робить наш університет зеленим, який має найбільший вплив на екологію, це є те, що ми обрали для будівництва університетського містечка підхід спільноти, що живе і навчається разом. Це було непритаманно в українській освіті, оскільки зазвичай гуртожитки в одному кінці міста, академічні будинки в іншому кінці міста. Для нас було важливо, щоб студент, який прокидається вранці, він вже був в університеті, він вже був в університетському містечку. Це дозволяє, по-перше, забрати ту комунікацію, коли постійно студенти мають використовувати громадський транспорт для добирання, зокрема. Це дозволило нам вибрати таку локацію, щоб все необхідне було в пішохідній доступності, в тому числі і всі наші корпуси, які знаходяться і в інших районах міста, до них можна за 15 хвилин добратися пішки. Але це також дозволяє і максимально ефективно використовувати наші будинки, які працюють з самого ранку до пізнього вечора, і навіть деколи в час сесій вони дуже активно використовуються і вночі. Тому, будучи ефективними, нам не потрібно будувати двох будинків, тому що будівництво – це те, що продукує, продукує оцю проблему. Ми стараємося мати один будинок, але використовувати його максимально ефективно. І це робить наш університет, на нашу думку, якраз тим зеленим, який піклується про навколишнє середовище. Пане Єремо, скажіть, будь ласка, як культура, яка сформована всередині цього кампусу, яким чином вона допомагає розвивати ось це середовище сталої поведінки, циркулярної економіки? Тобто, якщо ми просто на початку говорили про те, що в нас є аспект будівлі як конструктиву і аспект того, що в будівлі розвивається. От ви зараз цей момент так вдало підхопили. Що народжується в сталі і культурі студентства і викладацтва УКУ? Які ви бачите, як ця культура впливає на тих, хто в цьому прекрасному кампусі вчиться і працює? Ну, ми відчуваємо найбільші запити до нас і до наших підходів від наших студентів. Вони є дуже активними в плані екологічному, безліч студентських екологічних ініціатив. Крім того, ми відчуваємо великий запит і також від наших житлодавців, донорів. По факту, Палицький університет будується за кошти тих, хто хоче змін, хто хоче бачити нові якісні зміни в Україні. І в тому числі якісні зміни з точки зору і енергоефективності наших будинків для того, щоб університет став прикладом, як це потрібно впроваджувати. Тому воно в нас закладено і певною мірою і в місії університету. Тому що місія загального людського блага. А воно включає в себе оцей пошук балансу між економічним, соціальним і екологічною діяльністю. Тому воно закладено і в нашу стратегію, і в нашу місію, і в нашу діяльність зі всіх сторін. Це включно із працівниками, із студентами, із жертводавцями, які дають нас кошти. Якось так. Я тоді задам вам ще одне, можливо, трішки провокаційне запитання, тому що частину нашої панельної дискусії, можливо, ви чули цей жарт, ми говорили про дефіцит циркулярних прорабів, про дефіцит підрядників, які спроможні в Україні працювати в рамках таких стандартів. Я пам'ятаю ще перші амбіції УКУ в плані сталого будівництва, коли проект центру Шептицького був ще в кресленнях і тільки народжувався кампус Львівської бізнес-школи і трапезна, той корпус, де трапезна.
Наскільки в ті часи і зараз є викликом пошук тих виконавців, які можуть реалізувати такий проект в Україні? З точки зору будівельного підходу, та, з точки зору будівництва, звичайно, виконавців знайти таких можна. Що стосується вже оцієї так званої переробки, та, то це вже інше питання. У нас не так багато будівельних підходів, в принципі, продукувалося, тому що ми будуємо і плануємо будувати ще наступні десятиліття. І тут ми не так часто з цим, насправді, скажімо, зустрічаємося. Але в чому я можу бути впевнений, це в тому, що в Україні є компанії, в Україні є люди, які вміють і знають, як впроваджувати енергоефективні рішення. Це включно з автоматизаціями всіх інженерних систем, це включно з якимись інженерними ноу-хау. Це все є в нас. Єдине, що має бути запит від замовника будівництва на те, щоб це було реалізовано. Тому що ми будуємо для себе, відповідно, якість наших рішень, якість нашого підходу і якість результату є зовсім іншою, ніж те комерційне будівництво, яке відбувається для когось з метою там збагатитися будь-якою ціною. Тому для нас, коли ми будуємо на майбутні 100 років будинок, для нас термін окупності там якоїсь інженерної системи, він не стоїть. Тому що в нашому випадку ми це робимо для себе і на роки. Я думаю, що в цей момент, коли Ярема сказав про плануємо на 100 років, Славко Павлюк зітхнув на тему довгих і коротких стратегій. Це якраз така важлива частина, за що ми зачепились на самому початку, що окей, ми в коротких стратегіях не можемо впровадити стале будівництво. І тут така фраза, яка повертає нас до цієї частини дискусії, вона дуже, дуже важлива. Славко, я підозрюю, що в тебе навіть є тут коментар на цю тему, але, можливо, перед цим коментарем я знову ж задам запитання. І тоді, окей, ви сказали, будуючи для себе, ми от на цих речах не економимо, але з точки зору вашого операційного компоненту, операційного бюджету, так чи інакше ви експлуатуєте ці будівлі. Як ви відчуваєте з точки зору TCO, Total Cost of Operations, як от всі ті інвестиції відображаються умовно на... Господи, я зараз вживу це страшне слово, на платіжці, яку університет платить за енергоносії, воду, електрику і, можливо, різний мейнтенанс. Да? Тобто, як це впливає? Ну, якщо говорити мовою цифр, то я можу назвати кілька цифр. Ну, для прикладу, центр Шептицького, він має сонячні панелі, влаштовані на площі всього даху. Це дозволяє, ця енергія, яку ми отримуємо, з цього покриває 20% всієї необхідної для забезпечення центру Шептицького. І ви використовуєте тільки для себе цю енергію, правильно? Ви ж її не віддаєте? Тільки для себе. Угу. Так. Тільки для себе. Ну, ми не забезпечуємо повністю, а ми можемо забезпечити 20%. Це також велика частина насправді, а тому що вона... Там в час пандемії, коли будинок може не так ефективно використовуватися, як би хотілося, воно десь може навіть цей відсоток зростати, тому що менше працювало вентиляційних систем, менше був просто витрати. А що стосується там сонячних колекторів, ми забезпечуємо в літній період повністю наш академічний будинок гарячою водою, в тому числі і частину використовуємо для забезпечення нашого колегіуму гуртожитку, і це дозволяє нам економити там близько 7 тисяч кубометрів газу орієнтовно в рік. Тобто це, знову ж таки, це економія, звичайно, що є в таких багатьох моментах, але це є оці тактичні кроки. Найбільш стратегічним ми вважаємо нашим таким впливом, які ми здійснили, які ми продовжуємо здійснювати, це є те, що ми намагаємося бути максимально ефективними
і не продукувати будинки заради будинків, а продукувати будинки заради діяльності в них. То будинок, він є, він повинен жити, постійно наповнений бути життям. Ну, я маю сказати, що це для мене хронічна травма, коли я порівнюю свій досвід перебування в кампусі УКУ і в кампусі Київської політехніки. Тому що в кампусі УКУ я бачу, як постійно вирує життя, і, на жаль, в кампусі політехніки я бачу постійну нерухомість, яка не працює і на ній немає руху. І це планування не будинки заради будинків, воно дуже важливе. Товариство, я запрошу тоді всіх нас до дискусії того, що ми почули, тому що ми бачимо різний погляд на ситуацію стосовно експлуатації нерухомості, стосовно зелених підходів. Я хочу запропонувати моїм колегам-панелістам, які тут в офлайні, сказати пару слів свого бачення, яким чином. От ми бачимо УКУ. Якщо подивитися на УКУ, УКУ працює в економіці знань. І це велика і важлива частина. Пане Яремо, я попрошу залишатися з нами. Як ви думаєте, чи може ось ця складова нової економіки, чи може вона допомагати нам створювати національне багатство? Зокрема, через підходи економіки циркулярної, через підходи зеленого будівництва і просто підвищення наших стандартів. Де може народжуватися поступ, впроваджуючи ці принципи в Україні, ну, в регіоні? Давай, Андрію, ти почни, а я поки що збігаю за зразком циркулярної економіки. Я хочу донести в тому, що насправді дилема не в стандартах. Давайте відійдемо від стандартів, спробуємо. Тому що дилема полягає в тому, як ефективно використовувати простір, який вже є. Це теж нам демонструє УКУ. Я пройшовся, окрім цього приміщення, я пройшовся далі трішки, там є коворкінг. Оце те, що варто побачити. Це те, як коворкінг ефективно створює додану вартість. Потрібно саме отакі простори наповнювати енергоефективним функціоналом, щоб працювали енергоефективні комп'ютери, енергоефективна вентиляція, щоб та енергія, яка використовувалась, вона була від відновлення джерела енергії. Тоді створюється креативна індустрія, яка працює на ці енергії, рятуючи там від викидів парникових газів наше довкілля, і саме та економіка створює тут додану вартість. Але стандарти, вони для того, щоб уніфікувати масові якісь речі. Чи може, наприклад, в контексті України або Івано-Франківська масовий люд дотримуватися якихось новітніх стандартів? Якась частинка так. Але чи можна залишити позаду тих, хто не може? І тут я би не говорив, що стандарти високі стандарти мають бути драйвером. Ні, має бути драйвером саме оця ініціатива і філософія того, що давайте використовувати ефективно те, що ми маємо, щоб там продукувати якусь додану вартість. Згодом воно підтягнеться. Частина сталої економіки передбачає increasing the rate of utilization. В кінці кінців, єдиний спосіб, коли машина може окупитись, це коли вона працює в таксі. Врешті, це недоутилізований ресурс, і який в основному займає місце на парковці. Але про стартапи це ще можна поговорити. Якщо наші дорогі технічні фахівці могли би вивести на екран і нас, і пана Яремо, це було би дуже класно. Андрію, до тебе. Як ти думаєш, точки росту, от вони народжуються в цьому секторі? Ти їх бачиш? Власне, одну я спробував вже навести. Угу. Це перехід від привозних енергоносіїв на місцеві. І навіть якщо вони виявляються дорожчими на початках, якщо дивитися хоч там десятиліттями міряти, це чудова точка росту, яка не використовується практично ніде досі. Ну, поодиночні пілотні проекти є в Україні. І мені здається, рано чи пізно ми до цього прийдемо. Чим раніше, тим дешевше, тим вигідніше це буде. Я насправді ще один момент хотів звернути увагу від початку. Для того, щоб бачити точки росту, нам треба ще бачити точки збитків, які ми вже зараз зазнаємо. І це одна, як мені здається, з тих системних проблем, які ці точки росту не дозволяють виявляти, це те, що в Україні відсутнє як явище оцінка існуючих збитків, які ми зазнаємо, наприклад, це саме простіше сказати від змін клімату,
Але загалом, от, наприклад, як побачити те, що кампус КПІ чи кампус водного університету з Рівного, де я вчився, який недовикористовується, цієї проблеми не видно, тому що нема методик чи методології, як це побачити. Або, скажімо, в нас був буровій чи потоп, на це використовується купа ресурсів, і їх не видно. І це не дозволяє приймати зважене рішення. І для того, щоб виявляти, чи то точкові технічні точки росту, чи то загалом системно, нам треба ще і цю проблему теж вирішувати. Тобто треба навчитися бачити ці проблеми в цифрах, і якісно, і кількісно. І мені здається, що це теж на найближчий час виклик для нашого суспільства українського, це навчитися це бачити. Тобто бачити, що в нас є кампуси недовикористовані, в нас є збитки від кліматичних явищ, і оці всі втрати, loss and damages, це називається англійською, використовувати під час розробки і прийняття рішень. Я би закінчив тут. Славку? Я би, мабуть, повернувся до теми, власне, яку Андрій згадав раніше, про опалення. Мені здається, що застосування, якщо ми хочемо стати кліматично нейтральними містами, то ми не можемо ними стати без високоефективної системи опалення. І відхід міст від централізованого опалення несе той ризик того, що ми зараз вкладаємо великі гроші в будівлі, ставлячи там індивідуальне опалення, потім прийдеться це все переробляти. ОКУ, як комплекс, загалом, як кампус зв'язаний, він, як на мене, демонструє дуже добре оцю точку нової культури споживання. От управління і споживання. Для мене ця інституція, власне, цінна саме тим. Оця нова культура загалом і оточення, і споживання, управління. Вона виділяється з того, що у нас є. Вона служить таким добрим прикладом. Тому наслідування цього прикладу буде давати хороші приклади. Я би хотів підтримати пана Святослава в тому, що зберігати Івано-Франківськ отримав спадщину від Радянського Союзу розвинену мережу тепломереж. Труби під землею. Натомість Європейський Союз чомусь кілька років тому прийняв стратегію розвитку систем теплопостачання, від якої Івано-Франківськ чомусь намагається політично від, ну, політичних заявах відійти, відмовитися. Давайте субсидувати встановлення котлів в кожній квартирі, в будинку, а ці труби, що буде з ними? Вони згниють. Проте це ті труби, які зараз вже є під землею, це є актив на майбутнє, компонент циркулярної економіки, насправді, для тої енергії Energy Plus, яка утворюють пасивні будинки, щоб а акумулювати надлишок енергії з одного джерела в собі, тоді, коли попиту немає, наприклад, під ковіду, і віддати, або тепла погода, і віддати цю акумульовану енергію тим, кому це треба. Балансувати. Тому що ці енергетичні рішення, які ми говоримо для рятування клімату, немає єдиного енергетичного рішення, щоб врятувати планету від змін клімату. Немає. Вони є, якби, вони мають бути зшитими з різних компонентів. І потрібні системи, в тому числі поведінкові механізми, системи для балансування всіх тих недоліків і тих переваг у цих всіх технологій. Тому що відновлювана енергетика, вона часто працює не інерційно, а динамічно, з великими піками і провалами. І оці такі системи, наприклад, як системи теплопостачання, системи трубопроводів, вони дозволяють в себе акумулювати надлишки від одних, передати іншим, і тим паче зберегти на той час, коли вони нам ця енергія задобиться. Ну, ти знаєш, з точки зору аналітики, з точки зору тих інструментів аналітичних, мені насправді було би дуже цікаво від пана Яреми запитати пару слів стосовно того, а яку аналітику ви отримуєте по моделюванню кампусу, по енергетиці кампусу. Бо я можу сказати, що, наприклад, декілька років тому програма, яку ми адмініструємо для Європейського банку реконструкції і розвитку, кліматичні інноваційні ваучери, видала грант компанії Prengy на розробку модулю енергоменеджменту, аналітичного
фактично енергоменеджменту, який використовує Укрпошта. І одна з частин того, як Укрпошта приймає рішення про продовження експлуатації будівель, виведу їх в оренду чи продажу, зокрема, базується на енергетичному сліді і на ефективності або неефективності інвестицій підвищення енергетичного стандарту цих будівель. От ця аналітика – це дійсно важлива складова. Це треба буде, я думаю, що насправді УКУ міг би захостити в себе таку навіть конференцію тематичну Data for Energy, для того, щоб розуміти, що тут відбувається. А ми фактично зараз підходимо до завершення нашої... додати, справді. Ми не обговорили важливу роль, що насправді бізнеса мають кооперуватися і диктувати місту і державі ті умови, в яких вони мають робити кліматично дружні кроки і циркулярну економіку. Питання, що буде з бізнесом от в Івано-Франківську? Чи бізнес хоче віддавати свою надлишку енергію в населенню для того, щоб зменшити платіжки, по яким ми хочемо, чи ні? Де дискусія? І в циркулярній економіці дуже важливо саме залучення от саме бізнесових, мені здається, інтересів для того, щоб вони були драйверами цієї економіки. Можливо, вони будуть саме тими першими людьми, які зроблять запит на дизайн. Може бути. В тебе є коментар, так, Славко? Ну, я хотів сказати, що за відсутності правил гри адекватних, прогнозованих, стабільних, незмінних і прогнозованих, міста приймають ті рішення, які вони приймають. Тобто ми розуміємо, що теоретично місто може мати скидне тепло, воно може використовувати для опалення. Місто може мати якісь інші джерела, місто може використовувати ґрунтові теплові насоси, чи там вітку його кинути, тобто можна це використовувати. Але в ситуації, коли бізнес платить за газ там 35 тисяч, а теплокомуненерго платить 7400, населення там платить 8 тисяч, бізнес не має що запропонувати, тому що в нього енергія дуже дорога. У нас ми зараз живемо цей опальний сезон з 5 цінами на газ. 5. І ціна на електроенергію так само, там, принаймні 4. Тому поки немає чітких правил, прогнозованих правил гри на ринку енергії, бізнес не буде мати, він не є конкурентний. Рішення, яке приймає Івано-Франківськ по демонтажу там, системи теплопостачання значною мірою, вони базуються не на кліматичних міркуваннях чи рішеннях, а вони базуються на тому, що економічно держава вибудувала таку систему, що місто дотує сотнями мільйонів гривень кожного року, і вони втомилися це робити. Я би скоригував це так. Місто базує це рішення на вірі в те, що цінові дисбаланси триматимуть вічно. Саме так. Але я насправді, ми десь наближаємося до завершення нашої панелі. Так, Марічка вже мені показує час завершувати. Марічку, наступного разу, я думаю, треба брати Андрія як модератора. Він справляється, по-моєму, краще за мене. Я хочу трошки дати дозу оптимізму. Чому? Тому що я от бачу дуже важливу складову і дуже, от фактично ми в двох просторах, які зараз з'єднані онлайн-зв'язком людьми, що я бачу і на промприладі, і в УКУ, я бачу точки концентрації людської активності, які уможливлюють приваблення нових партнерів, нових друзів, нових проєктів і от створення цієї нової економіки, зокрема економіки знань, тому що в будь-якому випадку, пане Яремо, університети в економіці знань, промприлад в економіці так само спільнот знань і демократичного інвестування. Є ще один драйвер, який я, здається, вважаю за можливим озвучити на кінець нашої панельної дискусії, який ширший, ніж зелене будівництво, енергоефективність, це про економічні можливості. Тому що якщо ми подивимося загалом не тільки на зелене будівництво, циркулярну економіку, а зелену економіку, то це, що називається, багатотрильйонна можливість, і я не помиляюсь в порядкові, тому що це дійсно економіка трильйонів, на якій треба заробляти. І наше завдання, воно полягає в тому, щоб гравці, які дають аналітику для енергетичних систем, нові рішення для ретрофіту будівель, сталий зелений дизайн будівель, BIM-рішення, вони, зокрема, народжувалися в нас тут, тому що їх в нас насправді є багато, і нам треба робити їх рольовими моделями. Енергоменеджерів, інженерів, творців таких рішень. З нас, от я зараз просто слухаючи, до речі, тебе, Андрію, і пана Ярему, і Славка, і Андрія, і Нільса, бачу, що в нас є пласт ось цих чемпіонів, яких треба робити більш помітними.
Моя організація «Грінкубатор», ми адмініструємо грантовий фонд в 1,5 мільйона євро від Європейського банку реконструкції і розвитку і Європейського Союзу. І на нещодавній хвилі нагородження ми якраз видали майже 100 тисяч євро грантових коштів двом компаніям, які працюють в секторі дотичному. Одна до твого улюбленого Андрію Біма. Це компанія, яка називається архітектурна студія «Екодар», переможці багатьох конкурсів «Active House». І що вони роблять? Вони експортують український зелений дизайн будівель в світ. Тобто вони фактично, ми допомагаємо їм продавати BIM-моделі і адаптувати їх до конкретного клімату, конкретного середовища і створювати нові складники. А друга компанія, ви про неї могли вчора прочитати на такому українському ресурсі, який називається «Хмарочос», це компанія, яка з проблеми робить рішення, за яким в чергу стають дизайнери, наприклад, магазинів Nike, Adidas чи інших модних фешн-брендів. Це компанія, яка називається Good Plastic. Вона робить інтер'єрні плити з переробленого пластику. Наприклад, ось це фільтри з тютюнового виробництва. Ось це колишні мишки і клавіатури. А це холодильники. Тільки вони робляться площинами в 3 на 1,5 метри. І коштують приблизно так само, як мармур, величезні оці пластини. І на це стоять черги. І на це стоять черги. І це в магазинах британських, голландських, японських і американських. Продукт української компанії, яка називається The Good Plastic Company, дуже активно інтегрується в дизайн. Мені хочеться, щоб таких чемпіонів було більше. І це важливе завдання, це завдання освіти, це завдання середовищ, це завдання просторів. І, зокрема, це завдання таких зустрічей, як наша, давати поштовх новим чемпіонам сталого дизайну, сталої архітектури, сталого моделювання. Так що, я думаю, на цьому моменті ми, як панелісти, маємо подякувати організаторам. Спасибі вам, що ви взялися за складну тему. Дякуємо. Так само я попрошу наших дорогих слухачів подякувати глибоким, вдумливим, наполегливим, сміливим панелістам, тому що вони рухають важкі, відповідальні стратегії, які іноді мають перспективу в 100 років. І це дуже важливо, особливо, коли ви займаєтесь тим, що простоюють сотню років, а іноді більше. Дякую вам, товариство, і спасибі за вашу працю.